Як і по всій Україні, на Закарпатті штаб із надзвичайних ситуацій працює з самого ранку. Голова обласної адміністрації закликав жителів не панікувати. Він запевнив, в області ситуація наразі контрольована. Зібрали штаб територіальної оборони. На сьогодні ситуація в Закарпатській області є спокійна, контрольована. На всіх пунктах пропуску працюють посилені наряди поліції, встановлені блокпости. На даний час не помічено в'їздів на територію області незрозумілих сторонніх осіб, щоб збільшення інших громадян з інших областей наразі ми не фіксуємо. Що стосується закладів освіти, то я б хотів попросити, щоб на сьогоднішній день вони не працювали, не садочки, школи, університети переходять на дистанційне навчання. Всім вам відомо, що відбувається на даний час в Україні, тобто є на сході агресивні дії з боку Росії, ведуться місцями, десь ведуться бої. Це в першу чергу посилені дії почалися у Луганській і Донецькій областях. Водночас розказав про те, що означає введений в Україні воєнний стан. Верховною Радою України проголосовано про те і введено в Україні воєнний стан. Що це дає? На сьогоднішній день це дає можливість нам працювати більш мобільно, більш адекватно і реагувати на ті загрози, які можуть відбуватися на території області. Ще раз наголошую, на території області ситуація спокійна. Наразі не відбувається жодних якихось загроз, і тому я сама головна загроза на сьогоднішній день – це є паніка і хаос. Я дуже прошу населення віднестися з порозумінням, перевіряти інформацію, дуже вивірено підходити до тої інформації, яку вони читають. Ми будемо весь час на зв'язку. І дав доручення поселенню готувати всі заклади області для поселення внутрішньо переміщених осіб. Із 6-ї ранку готуватимуться санаторії та готелі. В області орієнтовано 35 тисяч ліжкомісць, і щогодини вони заповнюються. Ужгородський міський голова також просить жителів міста зберігати спокій. Та каже, вже працюють, аби в садочках та школах облаштували житло для біженців. Медичні заклади працюють у звичному режимі. Зараз у нас працює штаб цивільної оборони. Зараз ми очікуємо значне збільшення кількості громадян з України, які будуть приїжджати до нас. Тому ми працюємо над тим, щоб надати посильну допомогу і надати можливість розмістити людей, які будуть приїжджати до нас в місто Ужгород. Я попросив би зберігати всіх спокій, тому що дійсно паніка – це зараз саме найбільший наш ворог. Ми будемо виходити в ефір, будемо інформувати про розвиток подальших подій і разом з головою, разом з іншими правоохоронними структурами ми працюємо над тим, щоб у нас було спокій, щоб ми захистили нашу країну, наше Закарпаття. Ми переконані, що ми переможемо. Правоохоронці розгорнули додаткові блокпости на кордоні з регіоном. Тут перевіряють всіх, хто хоче їхати в регіон, аби запобігти проникнення диверсантів. Тому просять людей не лякатися перевірки. Ми посилили роботу на в'їздах в область, зробили пункти, такі блокпости щодо перевірки осіб, які до нас їдуть. Перевіряємо осіб і в разі виявлення якихось підозрілих зупиняємо їх і більш детально здійснюємо догляд. Штаб із надзвичайних ситуацій працює в області нон-стоп. Губернатор провів зустрічі з дипломатами із сусідніх країн – Словаччини та Угорщини. Вони вже пообіцяли забезпечити наш регіон гуманітарними вантажами, аби забезпечити населення всім необхідним – їжею, пальним, білизною. Зустріч провели і з місцевими підприємцями, бо зранку в Ужгороді можна було спостерігати ажіотаж біля магазинів. Запаслись продуктами харчування первинної необхідності – це мука, цукор, макаронні вироби, рис. Найближчі 20-30 днів продуктів харчування вистачить. Єдине, що дійсно ми дозуємо. Яка ситуація на непродовольчих ринках? Прошу не панікувати. Товариство працює в повному робочому режимі. Товарів першої необхідності абсолютно достатньо. Купляйте товари в тій кількості, яка вам необхідна. У нас достатньо товарного складу, не потрібно робити ніякої паніки. У нас достатньо абсолютно товарів, не переживайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Жителів закликають не піддаватися панічним настроям та не скуповувати масово паливо. Його запасів теж вистачає. Що стосується грошей, керівники державних банків запевнили, що в області всі банки працюють у звичному режимі, а готівки вистачить для всіх жителів регіону. Ніяких проблем в роботі банківських установ, особливо державного сектору, на сьогоднішній момент в Закарпатті немає. Ощадний банк України і всі державні банки повністю забезпечені готівковими коштами. На довгий тривалий період, зараз не буду говорити, вдаватися в деталі, я хочу заспокоїти населення. На сьогоднішній момент ми наблюдаємо великі черги в наших банках. Це банально психологічна атака, яка відбулася на наших людей. Я думаю, що ніякого економічного підґрунтя в тому, щоб йти в банкомат і знімати зараз кошти, немає. Наразі тимчасово припинено кредитування населення. І через ажіотаж, що спостерігається біля банкоматів міста, НБУ прийняло рішення встановити обмеження на зняття готівки. Так, на сьогоднішній момент обмеження визначені постановою Національного банку. Там є суми, чесно кажучи, на сьогодні, по-моєму, 100 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю, да? Для юридичних осіб. Але ми будемо регулювати якісь обмеження в залежності від кількості готівки, яка буде надходити від населення. На сьогоднішній момент в Ощадному банку це будуть цифри там 30 тисяч гривень, да? Я думаю, що колеги теж десь будуть в межах цих. Більш детальну інформацію всі люди можуть отримати в наших відділеннях. Голова обласної адміністрації обговорив з банкірами області всі можливі ризики. Наразі переконує, ситуація контрольована. Що ж стосується виплати заробітної плати, то чи то пенсії, переконують, проблем виникнути немає. Банки мають отримувати готівку, яку мають їм видавати. Тому кожен банк буде керуватися тими залишками, які на сьогодні у них є. Тобто з точки зору банківської системи затримок ніяких не буде, але з точки зору логістики можливі будуть якісь проблеми, але ми впевнені, що за допомогою теж Ощадбанку, який на сьогодні є головним оператором і інкасатором коштів, що ми ці питання будемо регулювати. Жителі вкотре просять зберігати спокій, не штурмувати банкомати, адже готівку там поповнюють щодоби. Штаб надзвичайних ситуацій продовжує працювати у звичному режимі. Червоний Хрест, ряд волонтерських організацій проводять збір необхідних для потреб армії чи то внутрішнього переміщення осіб, які наповнюють область. Ми хочемо намалювати систему відносин таку, щоб наші закарпатці і ті гості, які прийдуть до нас, не по своєму бажанню, так, могли бути забезпечені саме першим необхідним. Тому ми домовляємося, як у цих умовах, які сьогодні навколо нас складаються, це все повинно було працювати. Ми маємо алгоритми, вивчаємо можливості один одного, вивчаємо варіанти, як отримати допомогу від наших західних партнерів, які сьогодні нам зранку вже навідують, що вам потрібно говорити, ми готові вас підтримувати. Тому ця нарада була знайомство, координація, спільне рішення, що ми всі разом. Сьогодні бізнес в залі сказав одну річ, ми не будемо заробляти, ми хочемо забезпечити цю роботу. Головний меседж закарпатських чиновників – це зберігати спокій та холодний розум. Слава Україні!